Цю школу-сад у селі Батьово називають зразковою. Завдяки програмі «Велике будівництво» маленькі мешканці селища більше не мерзнуть у старому недобудованому приміщенні місцевої школи-садочка. Відтепер вони навчаються в комфортних умовах, мають сучасні класи. І протікав дах, да, дуже багато. Тепер все новеньке, тепер все, ну, приємно, по-сучасному, да. І парти у нас нові, і сам ремонт сам по собі такий дуже хороший, якісний. У школі, яка нині вже гімназія, зробили фасад, дах. Тут нові вікна, сучасне опалення. Оновили всі класи, коридори. Реконструкцію провели і у садочку. Ми задоволені ремонтом. Приємно, яка зайти на приміщення в територію школи. Тут створили і сучасний інклюзивний клас. Є весь необхідний інвентар для особливого навчання. Двері, я думаю, що відповідають нормам, що коляска дитина, якщо може пройти. Тут тренажер є, тобто все необхідне для того, щоб з дитиною асистент вчителя міг займатися. Для цього у нас і прибиральна для дитини, і туалет, і умивальник для інклюзива є і на першому, і на другому поверсі. Тобто тут в сусідньому класі і внизу окремо теж є. Будівництво завершили у 2020 році. Витратили близько 20 мільйонів гривень. Та школу досі не можуть здати в експлуатацію. Інспектори Державної інспекції архітектури та містобудування відмовили у видачі сертифіката про прийняття в експлуатацію закладу. Такі об'єкти ми ніколи не будемо вводити в експлуатацію. Я хочу, щоб це зараз почули всі замовники. Те, що ви бачите на фото – результати реконструкції дитячого садка в Закарпатській області. Про це у соціальних мережах заявив голова ДІАМ Семен Кривонос. Обласні адміністрації кажуть, об'єкт зразковий. Тому вважають, що таке рішення прийняли з поспіхом. Наразі переконують, питання вирішено. Для того, щоб ввести в експлуатацію, отримати сертифікат готовності до експлуатації, необхідно витримати ряд вимог, які встановлені законодавством. ДІАМ – це інспекція, яка зараз створена замість ДАБІ, вона працює чітко в межах законодавства, чітко в межах нормативних норм. Тобто було виявлено під час прийняття в експлуатацію деякі незначні порушення. І, наскільки я знаю, станом на сьогодні ці порушення майже всі вже усунуті. У селищній раді переконують, що основне зауваження, а це протипожежна безпека у закладі, вже вирішили. У процесі також наразі в школі оформлюють парковку для інвалідів. Кажуть, вже наступного місяця готові знову прийняти інспекцію. Зауваження були щодо, здається, щодо гідрантів пожежних і щодо перегородки в одному з санвузлів. Ці зауваження усунуті, і ми очікуємо на повторний візит інспекторів для вже безпосереднього введення об'єкту в експлуатацію. Вчителі та чиновники переконані, що заклад має право на повноцінну роботу, тому сподіваються на справедливе рішення інспекції.